13:30 на годиннику в ефірі «Поділля Центр» – інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! 24 породіллі отримали пакунки для малюка з середини вересня у Летичівській районній лікарні. Про це повідомила районний акушер-гінеколог Антоніна Мельничук. Лікар каже, що 13 вересня до лікарні надійшло 50 бейбі-боксів. Затримки із видачею соціальної допомоги були двічі. Подробиці розповість Анастасія Олексюк. Молода мама Тетяна Мартинюк отримала 25-й за рахунком Летичівської лікарні «Бейбі-бокс». Про соціальну допомогу у вигляді пакунку для малюка дізналась під час закінчення вагітності. Жінка каже, наповнення «Бейбі-боксу» влаштовує, проте деяких речей не вистачає. Ну, що одіялка, буду, що хорошо. Що... Я би, наприклад, якщо б додала би якийсь, може би, комбінезончик, бо не всі зможуть купити. Акушер-гінеколог Летичівської районної лікарні розповідає, затримки із видачею бейбі-боксів були у вересні та 16-17 жовтня. Через це шістьом породіллям довелось забирати свій бейбі-бокс в управлінні соціального захисту населення Летичівської районної державної адміністрації. Виникало багато запитань, чому і чи будуть, і чи отримають. Але, в принципі, після того, як вони в відділенні соціального захисту доотримували, то всі питання самі собою відпадали. Акушер-гінеколог Антоніна Мельничук додає, наповнення бейбі-боксів матерям подобається, проте розміри деяких речей замалі. В принципі, з памперсами, тут памперси йдуть в найменші розміри, а у нас, я не знаю, по інших районах, але у нас досить велика відсоток, десь до 30% народжується дітей з масою тіла 4 і більше. Тому памперси, а тут самі менші памперси, їх 94, то, на мою думку, можна було б 30 самих менших, 30 чуть більших і 30 ще більше. Українка Оксана Сьомак переїхала до Фінляндії 5 років тому. За цей час у жінки народилась перша дитина. Оксана каже, кожна мама тут отримує пакунок для малюка або фінансову допомогу за 2 місяці до народження дитини. Всі матері, які мають постійний вид на проживання, також відносяться до фінської системи страхування, яка в них називається КЕЛА. Всі мають право на отримання фінського бебі-боксу або фінансової допомоги. В моєму випадку це було 140 євро, а на даний час із 1 червня 2018 року фінансова допомога складає 170 євро. Оксана Сьомак розповідає, бейбі-бокс привозять додому. У її пакунку було 46 речей, якими вона та її донька користувались до 9 місяців. До бейбі-боксу входить перше – це зимовий комбінезон. Ну, він більше весняний або осінній, не дуже товстий. Потім один весняний комбінезончик, 8 бодіків, 6 штанішок. Постільна принадлежність – це простинь, пододіяльник, одіяло. Директор обласного департаменту соціального захисту населення Світлана Лукомська каже, речі в українському бейбі-боксі розраховані на перший місяць життя дитини. Сума наповнення складає 3 374 гривні. Це є бюджетні кошти, тому без проведення тендерних закупівель, які вимагають співвідношення якості і ціни, не могла бути проведена така процедура. Тому, відповідно до тих пропозицій, які надавали поставщики продукції, знайшлася ціна найменша, яка відповідає відповідні якості. Щоб повернути фінансово народілям кошти, це знову ж таки питання стоїть двояке. Чому? Тому що сьогодні не кожна жінка використовує кошти за призначенням. До кінця року понад 1000 породіль отримують бейбі-бокс, каже Світлана Лукомська. Нагадаємо, з 1 вересня при випісті із пологового будинку молоді матері отримують соціальну допомогу «Пакунок для малюка». Анастасія Олексюк, Вікторія Зелінська, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини «Поділля Центр». Сьогодні у День гідності та свободи школярів влаштували патріотичний флешмоб у Хмельницькому. Про це розповіла завідувач відділу організаційно-масової роботи Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва Любов Філіпчук. Флешмоб провели біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. Вважаю, це вже традицією, що ми щорік поспіль приходимо сюди на цей захід. Біля 100 чоловік. І родзинкою сьогоднішнього флешмобу стане виступ зразкового художнього колективу «Веснянки» загальноосвітньої школи 24. Детальніше про флешмоб розповість моя колега Вікторія Зелінська у наступних випусках новин.
«Майдан – героїчний поступ українського народу». Виставка з такою назвою відкриється сьогодні в Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Її автор – Олександр Тимошенко. Про це повідомив директор музею Віталій Савін. За його словами, автор представить 50 світлин про події, які відбувались в Україні на початку 21-го століття. 21 листопада о 14-й годині у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва відбудеться відкриття виставки Олександра Тимошенка, яка називається «Майдан – героїчний поступ українського народу», присвяченому Дню гідності та свободи. Саме 21 листопада ми відкриваємо цю виставку через те, що цього дня розпочалися трагічні події на Майдані. Так, і Олександр, пан Олександр був свідком цих подій, він є професійний фотограф, фотохудожник, і разом зі своїми побратимами він перебував на Майдані з 23 листопада по 18 лютого. Відкриття виставки відбудеться о 14-й в приміщенні Хмельницького музею-студії фотомистецтва. На презентації працюватиме моя колега Вікторія Бондар. Більше про відкриття фотоекспозиції вона розповість у наступних випусках новин. Пам'ять героїв Небесної Сотні сьогодні вшанують у Хмельницькому з нагоди відзначення Дня Гідності та Свободи. Про це повідомив начальник управління культури та туризму міської ради Артем Ромасюков. За його словами, о 16-й годині відбудеться мітинг, панахида та покладання квітів до пам'ятника героїв Небесної Сотні. Також сьогодні о 17:30 у Хмельницькому кінотеатрі імені Тараса Шевченка продемонструють документальну стрічку «Зима. Небесна Сотня» із циклу «Зима, що нас змінила». Сьогодні ми святкуємо чергову річницю Дня Гідності, і у нас передбачено на 16-ту годину мітинг реквієм біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні, відповідно покладання квітів до цього пам'ятника, до стели загиблих героїв Революції Гідності та російсько-української війни. Після цього запрошуємо усіх на безкоштовний перегляд кінофільму з циклу «Зима, що нас змінила», фільм «Небесна Сотня» у кінотеатрі імені Шевченка на 17:30. Кінопоказ буде безкоштовний, і він покликаний, власне, нагадати нам усім про ту звитягу українського народу і про ті жертви, які ми понесли під час Революції Гідності. Обласні комплексні змагання серед правоохоронних органів та рятувальних служб «Динаміада-2018» сьогодні продовжили змагання з футзалу та самбо, повідомляє заступник голови обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Геннадій Домбровський. За ліком, це 5-й та 6-й види спорту із 10 запланованих. Геннадій Домбровський каже, суддівська колегія перед змаганнями самбо та футболу підбила попередні підсумки. Попередні підсумки вже підбувалися. На першому місці в загальнокомандному результаті зараз у нас головне управління Національної поліції Хмельницької області. На другому місці спортсмени Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. І на третьому місці у нас представники управління Служби безпеки України. Зараз ви бачите першу зустріч змагань з футзалу поміж командами Національної академії Державної прикордонної служби України та Управління Служби безпеки України. Матч закінчився нічиєю 3-3, і обидві команди заробили собі по одному заліковому очку. До кінця дня має відбутися 7 зустрічей. Завтра відбудуться півфінальні і фінальні зустрічі з футзалу. Сьогодні в 15-й годині в Хмельницькому політехнічному коледжі стартує студентська ліга з баскетболу, повідомляє головний суддя змагань Сергій Лозінський. Свої заявки на участь подали 8 команд вишів області 3-4 рівнів акредитації та Хмельницького політехнічного коледжу. Тренер з баскетболу цього навчального закладу Петро Старцун каже, він тренує баскетбольну команду віддавна і вона може конкурувати зі студентами університетів та інститутів. На сьогоднішній день може саме участвувати приблизно 8 команд. Це всі університети, включає Кам'янець-Подільський національний університет. Там команда дуже добра, тому що там і майстри спорту є, і кандидати майстри спорту. Ну і наші вузи, такі як саме ХУ, прикордонники, національний університет. Ну і команда ХПК, як кажуть саме, що вроді малиші,
Ну, вони в прошлому році постарались, обіграли національний університет і посіли тут третє місце. Попали в фінал. Одна із кращих команд Національного університету Кам'янець-Подільського інституту поїхала на республіканські змагання в місто Рівно. Ну, правда, там вони в фіналі проіграли і вибули з дальнішої боротьби. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!